комп'ютерний геній, айтішник-хакер. Як тільки не називають програмістів. Для бажаючих стати такими в Полтаві відкривають безплатні спеціальні курси. Вчитимуть навичкам програмування. Курси проводитимуть в обласній бібліотеці двічі на тиждень протягом 3 місяців. До групи може потрапити будь-хто, не потрібно ніякої технічної бази, а треба знати англійську на рівні середній або вище, тому що англійська мова дуже важлива при подальшому працевлаштуванні в ІТ. Серед 1,5 десятка бажаючих потрапити на курси і Дмитро, будівельник за фахом, нині безробітний. Чоловік каже, що хоче змінити кваліфікацію. Зараз на ринку IT-технологій, якщо толково отучитися, то можна заробити достатньо непогані гроші для нашої країни. Крім практичних занять у групі, є онлайн-лекції. Розбиратися в технологіях слухачам доведеться самостійно. Ментори лише консультуватимуть. Сам курс навчання досить складний. І для того, щоб його завершити, не вистачає власних зусиль. Тобто потрібна підтримка ментора. Проєкт працює в 32 містах України. Учасники вивчатимуть програму першокурсників Гарвардського університету. Юлія Кравець, Богдан Казарід, Полтавські телевізійні новини.